Анатомія людини. Автори Черкасов та Ковальчук. Варіанти і аномалії м'язів лиця. Для м'язів лиця характерна незначна мінливість, що надає людині індивідуальність. І ще раз. Для м'язів лиця характерна значна мінливість, що надає людині індивідуальні вирази обличчя, міміку. Потилично-лобовий м'яз іноді розщеплюється в ділянці потиличного черевця на кілька частин. Часом це черевце відсутнє. Деколи потиличне черевце зростається із заднім вушним м'язом або прикріплюється до вушної раковини. Описаний випадок, коли існував поперечний м'яз потилиці, поперечний карковий м'яз, що починався від зовнішнього потиличного гребня і прикріплювався до сускоподібного відростка скроневої кістки. Вушні м'язи. Часто відсутній передній вушний м'яз чи кілька вушних м'язів з одного або обох боків. Вушні м'язи можуть зростатися в одну м'язову пластинку. Коловий м'яз ока. Іноді слабо розвинутий. Особливо його очноямкова і глибока частини. Часом значно збільшується очноямкова частина цього м'яза. Тоді його пучки приходять на щоку. Коловий м'яз рота. Варіює в широких межах, часто зрощений із сусідніми м'язами лиця. М'яз опускачку та рота. Іноді обидва м'язи зближуються і навіть об'єднуються в один м'яз. Тоді такі м'язові пучки розташовуються зверху від підшкірного м'яза шиї і вже називаються поперечним м'язом підборіддя. Скорочення цих поперечних м'язових пучків обумовлює утворення подвійного підборіддя. М'яз опускач нижньої губи нерідко роздвоєний чи зростається з прилеглими м'язами лиця, зокрема, з підшкірним м'язом шиї. Підборідний м'яз часто роздвоюється, іноді зрощений із сусідніми м'язами лиця. М'яз підіймач верхньої губи часто зрощений із сусідніми м'язами лиця. Величні м'язи можуть бути зрощені між собою або розщеплені на окремі пучки. Мінливими є місця початку і прикріплення обох чи одного м'яза. Щічний м'яз варіює за розмірами і формою, а також за місцем початку і прикріплення. Іноді м'яз має додаткові пучки, навіть два шари. М'яз сміху часто відсутній з одного чи з обох боків. Мінливими є місце його початку. Іноді він зрощений з великим виличним м'язом чи з підшкірним м'язом шиї.